Что порубаем? Да, тебе хорошо чути. Нормально чути, да? Йо-йо-йо! Hello, guys! What's up? It's your boy Vitaly, and today we're gonna play some Warzone. I have a special guest, it's Yuri. Юрлих. Hello, Юрлих. How are you? How are you today, bro? Fine. Okay. So, let's play some, I don't know, some Warzone probably, or Blood Money. What we gonna play? Let's go play Warzone for some warming up. Just warm up, something like that. Okay, guys, I'm apologize a little bit if we will spoke in Ukraine or something like that. Yeah, sometimes. But never mind, guys. Probably you will understand everything. Ти що, відкрив скіни вже в цьому? Красний такий. Угу. В зомбі. Що відкрив? Тут нема цього, нормального скіна його такого, типу. А ні, є. Що треба? Okay, guys, so today I gonna rise my level, my RAM 7 level, and I gonna unlock some skins and doing some missions. So today I should destroy 10, or no, I should destroy 5 vehicles. Also, I should destroy 5 helicopters with a grenading weapon and probably that's it. So let's go. Guess you will hear me good. Я, короче, RAM 7 відкрив ще давно, я її зараз улучшаю. Це крута пушка. Штурмовка. Чекай. Противник висаджується в районі операції. Разминка окончена. Ждите отправки в Warzone. Да, ця винтовка тут хуже на палату в Warzone. Да, буває таке. Отстой. Буває, короче, що в Black Ops щось лучше. Предлагаю сразу тупо висаджуватись десь і тупо рубатись. Можна якийсь вертик захопити. Добыча. Задача проста. Добыть больше денег, чем противник. Боец, отметь точку высадки для команды. Точка отмечена. Ух ти, тут зробили вже коли летиш, в тебе прицел тупо колихає. Блін, я чуть об цей, об кран не розбився. Ох ти, бля. Стріляють уже. Противник висаджується в районі операції. Меня заметили. Ляж, ляж, ляж. Меня взяли в прицел. Блин. Все в порядке. Твою мать. Там их пятеро, блин. Да даже кров на голове. Подожди, подожди. Давай, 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 давай. Взлет, взлет, взлет. Сзади, блин.
А, да. Что, да? Не-не. Окей. Дай, может. Да, вона тут хуже набагато з винтовки. Графу зробили якусь обновлення чи що, ну якось взагалі не. Двоє, підлітай. Підлітай, підлітай. Ні, ну не так уже, блін, ну ти гониш. А як? Не поняв. Нафіг ти? Це було. Я запікав, що в мене, во-первых, не цей. Не гранатомет. О, нормально кинули. Я на цю кришу можу. Точки евакуації відмічені. Транспорт ждет. Над нами вражеські попала. Отмечаю координаты точки. Побуду шофером. Гранатомет, аккуратно. Отмечаю координаты точки. Кто-нибудь? Там их есть поля. Наблюдаю цель. Противник высаживается в районе операции. Над нами вражеский попала. Да блин, знаете, конченый, блин. Приближается вражеский солдат. Блин, эти пули от пояк, не так быстро меня. Не вот цей. Рип. Йо-йо-йо, Андре, what's up, bro? What's up, bro? How you doing? I didn't hear you, didn't see you for a long time. Андре, if you will go on and play with us, I will add you. Ой, блин, тут хтось валить. Сзади. Ай, я на. Ой,
Let's go. Andrea, you will play with us? Do you... No, will you play with us? Okay, if you will... Блин, тут отдача у него такая галима, треба настроить, я как не знаю. Реально, там приятнейше тебе в винтовку играть. Таке чувство, як Black Ops і Warzone різні ребята роблять. Що за фіг? О, тут ті пуля. А, ти далеко. Наді мною хтось є. Тебе мікрофон шумить. Все, все. Я просто чувствительність велику зробив. Багато шумів захвачує. Тут на криші. Ти де далеко? Я знаю. Блін. Тут на крышу попасть, я щас не можу доплыть. Где тип на крыше? What the heck? А, блин, тут тип внутри. Блин. Ты компанию играешь в цьому Black Ops? Не прошел уже давно. Полностью, ничего себе. Она маленькая типа. Да блин, я даже не успеваю типа в это. Жук. Что-то дробошел. Ну, типа пулю развалил. Тут на крыше вообще. На цій крищі тут нормальна тема. Що зможеш достати? Де? Ну там, я позначив. Сука, підар. Єбаний рак, нахуй. Чи так єбаний? Кажу, тобі там читаків менше набагато. Йо, я не розреагував. Ти на міну наступив. Всі викинули. Ладно. Мені пора барить брати, бо це щось... Пацани охуєлі. Блять. Ти пуля взяв. Я пробував. Дай.
Блять, якого хуя гранатомет не взрывается? Объясни мені. Блин, не спи. Какого хуя гранатомет не взрывается? Короче, я три раза выстрелил, и воно не взорвалося вообще. Три раза выстрелил, и три раза не взорвалося. Воу, тут у меня. Что за нахуй, блядь, с цією игрою? А вот. Крізь пацана пуля пройшла. Йо-моё. Так і не знищив транспорт ніякий. Тупа ігра, блядь. Дре, let's go. Тепер взагалі не нравиться. Три рази гранатомётом вистрілив в упор. Сам не взірвався, і хіп не зірвався, блядь. І, сука, десь пулі крізь чуваків пролітають. Інтересно, інтересно. Ну, чувака вбив тільки. Ярип. Це позорняк. Там набагато би... Я знаю. Фак, в нашу бой не йшло. Що? Я вийшов. Хто вийшов? Ну, бой ще не знайшло. Блин, не треба уничтожить ТП транспортных средств. Тут новая девка какая-то появилась. Вот. Зайна. Ликвидирует 20 противников из ручных пулеметов. Модер цей. Майк на цей на коли. Mm? Ну зараз, типа, скидка, як стоїло Black Ops. То... А на цей. До цієї ігри, типа кампанія і мультиплеєр. Я читав щось, що в кінці, я вже вроді тобі казав, що в кінці року буде новий був цей Call of Duty, щось Друга світова, щось таке. Йоу, гайз. Стріляти проще. А тут взагалі срака просто. Треба перевчатися, блін. Я там привик. Я і цей, Cold War граю. А що ти граєш? Зомбакеті чи? Ні. Типа я граю бомби і типа ці. Ну, точки там захвачував. Йоу, гайз. Please subscribe. Press thumbs up. And if you comment below if you want to I can stream in on English only, so just comment below. Блин. Тебе відкрий собі Рам 7, прикольна тема. Там треба вроді
Відкрий собі RAM 7, прикольна тема. Там треба вроді 25 ігор. У кожній з яких по два, типа, в голову з штурмовки вбити. Та наш. Ух ти, помагав чуваку. Розмітка окончена. Ждіть відправки в Warzone. Тут прицел навіть якийсь не такий, блін. Повністю така сама зборка Барета, як на цьому, і воно так кончено. Барет, це що таке? М82. Снайпа автоматно. Ага. Здорово, блядь. Можна, типа, з вертика випрыгнути і сразу сішку кинути? Ні. Добыча. Задача проста. Добыть більше денег, чем противник. Отметь точку висадки для команди, боец. Блін, звісно, не прикалує, що скільки вертольотів летить, всі з одного тільки пригають. Ті папочі вбив. Пущі не считається. Так. Спорю. Тут багато типів вже грає з щитами. Просікли фішку. Йомай, багато висаджується сюди. Треба перетриматися. Приближається вражеский солдат. Воу. Блін, гади. Не люблю цю спину, не видно. Патруль противника. На крещі. Капець, багато типів все равно грають з цими фар. Просто, знаю. Хоч вони вже не метові, звісно. Ще не помагаю. Мені чисто нравиться. Пуля на крещі не знають залізти. Інтересно, як мене на стрімі чути. Блін. Галімо. Тож не знаю, може. Зроблю отак. Там десь був. Блін, мені, наверное, треба мікро, ну. Фіг я знаю, це я думаю, чим купляти чи ні. Якийсь мощний. Ти стріляєш? Ні. Убив. Я взагалі висадився десь коло аеропорту. Люблю цих парашутистів збивати. Особенно медленных. Тут типуля. Блин, он их стреляет, вин. Уродец. Ну, кто-то её забил. Ты типа? Yeah. Ладно, короче.
А, тут ще ті пуля. Ти не бачиш, не зможеш, да. Пытаюсь вертолетчика убить. Скільки тебе обойма? 9 чи 7? Я, короче, дивився там італійська мова. Я збив вертоліт з двома типами, а вони не здохли. А, здохли. Типа дивився, італійська мова, короче, похожа до російської. Там треба тільки міняти, допустим, закінчення. Типа щось ціо. Ну, типа... Я, конечно, забыл. Блин, я типу в спину. Аааа, нахтось. Пес, а цей скін з Адлером доволі популярний. Дуже багато гасають в ньому. Чилося. Опа, чо? Блін, та задовбали, чи так швидко вбивають? Це реально якась фігня. Де, реально швидко збивають. Треба фіксити цю тему. Пробуй броню носити. Ні, так я тільки з парашутом спрягаю, і мене зразу. На криші один тип ходить. Залетить якийсь. Не можу попасти, привик там і все. Єсть. Так, розстріляв, типа. Чувачка. На крыше типа? Уже нема. Уже забыл. Чому я чат не бачу? А, you go football? It's good. Goodbye, Andrea. If you want, you can play, I know, tomorrow maybe. Just, I know. You can comment. Or, if you have a Discord, I can add you and we'll talk. Okay, goodbye, bro. Bye, bro, bro. Блин, тут жестка резня, конечно. Без гранатомета не вырубаю. Окей. Тебе він і убив. Іди сюди. А, вот він. Смазав. Блін, гад. У мене там бабок було багато. Окей, for tomorrow.
Що там? Він ще сидить? Тут і пуля. Я не знаю. Наверно. Та я не можу привикнути ніяк, тут зовсім по-другому все. Опа, ззаду хтось стріляє. А, ні, не ззаду. Блін, мене підбили. Ти роди. Що, з гранатомета? Тебе що, типа, задання з гранатомета? Що це за глюки, блядь? У мене не гранатомет. Що за хрень? Чому вона не взірвалася два рази, блядь? А, я понял. Ні, діло не в тому, гранатомет, не гранатомет. Вона просто не взривається, мені інтересно чого. То урону, може, не хватає. Може йому треба пролетіти трошки? Він так в упор не може взірватися. Так урону, може, мало, ні? Та ні, то я два вистріла зробив. А, три, наверное, надо. Воно вообще нічого не зробило. Диви, пулі мимо летят. Що ти хрена можеш поміти? I don't know. Машина. Где, где? Далеко? Ну да, блядь, помітив. Бачу мій влог на цьому Віталік Момот каналі. Іменно? А? Що-що? Влог? Да. Там на майовки мій влог. У мене класна бомба є. Визиваю авіаудар. Я закрою ворот, вас понял. Починаю обстріл кассетними мінами. Тут хтось бігає. Там біля аеродром. Постріляє. Ззаді там. Щоб ти понімав, там з баретом я просто тіпі сілую. Та в них нема броні вообще. О, убив, бля, нормально. Блін. А, баретом. Оцьому що в тебе зараз? Чотири рази попав, не здохла, я не понімаю. Ну я бачу останні два, то один в тебе в землю пішов. Ну да. Точно всі залітають. Тушив. Зараз мені треба провікнути просто. Блін, як він мене забивав. Пушти, капец. Ще в капельку, типу. О, тут різня. Тут реально різня. Чесь, я знову висив.
пиздец, не вбив типа, бо нельзя тут повертатися, понимаешь, блядь? Тут нельзя лежати. Курва. Блин, у меня тоже кто-то там. Ребят полно. Опять кто-то еще АУГ использует. У мене палить жорсткий якийсь снайпер. Я вбив уже снайпера. Тут хтось мене палить. А, вот. Капець по ногам, конечно. Далеко, блін. Оу, хтось мене стріляє. В районі операції висаджується противник. Слідіть за небом. Блін, гад. Патруль противника. Два типа. Все. Качали пушки чи що? Походу я знаю, як качати пушки можна. Та це прикол в тому, що де всі, блядь? Погана позиція. Сьогодні доді. Ну, ти па. А, сзади. Блін, тип за то.
Я не успів вийти навіть. Ну, блін, ти більше мене вбив. Так, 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 плохо, плохо. В кінці. У мене було три вбивства. А то що, штуку забрали, що кричати всі як довбані? Да. Море негатива. Чуєш? Я поки піду похаваю. А, окей. Окей, guys, my homie went to eat something. Have a break. I don't know, guys, just comment below what do you want, you know, like maybe better micro, maybe do you want a webcam or everything. I will read the comments and will help and you know everything. Also, I wanna update some skins. Also, I playing with the optic to open the new optic picture, you know. So I should kill 200 guys, 200 players, and already I killed 70 people. 70 players, so I should it's left 130 kills. So let's do this, guys. Look, this one, you know, the simple optic. So I wanna unlock the optic level 2. Almost. You see that? Oh shit! I forgot. No, it was. Didn't calculate where I'm supposed to open my parachute. Okay, let's go, guys. Okay, everything what you want is to. Shit, somebody see me and killed me. Whoa, this guy was behind me. Shit, one shot, one kill. Okay, bro, not bad.
Did guy miss the rap or? Shit. Boom. Get it. Almost. Shit. This guy didn't expect this. Whoa, bro! I didn't expect that. Whoa, look at this. He has some... Did you see that, guys? The emblem. Interesting emblem. Okay, let me show you how I can kill a lot of guys. Shit. Who's that? Who is that? Some cash. Okay, bro. Let me... I didn't see... I wanna check. Fucking cheater, yeah, bro. I'm a fucking cheater. Oh shit, no way! Look at that, this girl got me. Shit. The bullfrog is... Yeah, I'm bullfrog. Look at that. Who's right here. Do you see this control? Oh, this crazy control. Actually, I don't like it. Look at that. Lol, this guy also playing in the gamepad. Or no?
Wow, did you see that? The thunder. The thunder and the lights. Shit. Come here, bro. Oh, no. What the? Chief, where are these guys? Oh fuck. Don't like this. Okay, okay, give me this sec. Yeah, I should destroy. Whoa! No, I'm playing bad. Playing bad without some even the strategy or. Where he get that skin? Oh, okay, you know. Look, look, I see. Did you see that? I can see him. His nickname. Throw the. Controlling on the X3, looking like no, some shotgun. Bro, I don't know. I think this prank is good because I don't know, okay, I try. Okay. Oh fuck! Didn't expect that. Okay. On the long distance, probably I should not spray. Did you see that? This guy also got the RAM sound. Okay. Let me see. Should find somebody. Where are you? Okay. Shit.
Oh, I need this. Shit, I need to destroy the vehicle. It's my mission. See the Fara. I don't know why a lot of guys used the far this far, you know. Not using. Does it's true that AK-47 is buffed and now it's good level? I don't know. Shit, where? Gosh. Oh. Does it revenge or not? He kills? What do you mean he kills? В районе операции высаживается противник. Следите за небом. Приближается вражеский солдат. Мендесина. Майнс or grenades? What do you mean? What the... Никто не смеет убивать моих союзников. Ah, it's map. But... I don't know. You mean I don't look in on the map or what? Maybe. Shit. Whoa.
Oh, sheesh. Okay, okay, I got it. Cool that they have a 50 bullets, because yo, you're right. Sometimes I do not look at the map. I don't know why. I should learn, like, to make. Whoa! Behind. She. Like, I should learn. Look in the map, like, automatically or something like that. Skill is not so high. low skiller guy. Should more practice or whatever to make my skill like the pro. Whoa, what do we have right here? Some money. What? Where are you? Oh shit. Yo, on this location, a lot of guys always. I don't know. We should like, you know, like find some place where. The good position there is the main. The main rule to be safe to. Always survive, probably is the good position. What? Whoa! Look! Come to daddy. What? Why? Why he killed me so fast? Money, a lot of money. Oh shit, bro. I remember. Oh, right here, yeah. The ammo. Gosh.
Nice. Oh, fuck. Yo, how do you think? Let's say wait for you, or I can play one more game. Why not? Oh, it's already 8 o'clock. It's too late, bro. Okay, one game I can play with you. Yo, where are you guys? Where are you guys? I just sent you them. What? Yura, I thought you will play. Okay, bro. Okay, if you do not play, so. Okay. I even didn't. Yeah. How? Let me see. It's only one guy who. So this guy. What this guy can. Sand. No, it's small grenade. Okay. This girl is 15 with the snipers. I can place this group. Also, yeah, probably I can play with this girl next time. And she killed 15 people with the pistols. Also, this one, the war zone. Probably I can do with this guy too. This girl, okay, I know the BIP UAV, and this one, yeah. Okay, so left, not a lot. What? Euro. Hello, motherfucker. Yo, what's up? А ты чё выходил? Мне вылетело просто. Ще я попробую одного типаша підсоединити. Може зіграємо в Warzone. О, хто? Не знаю. У мене в друзях, типа, в цьому в інстаграмі, в тіктокі багато хто хотів зі мною зіграти, ти додають. Ладно. Ну він не бере щось, він походу. Ну то все, давай старт, не будемо ждати нікого. Окей. Go. Let's. Good. I need some kill. А мені надо вігекл спідірвати. А, це що, новий цей? Ти ще дивиться.
Шо ж это смех? Special motherfucker. Special. Thank you very much. Опа, снайпа відкрилася якась. Ну, не відкрилася, типа. В магазині. Ні, не в магазині. Бойовому пропуску снайпа, короче, якась. На 80. На 82-му, вроді. Да. Нова, ну не нова, скін прикольний снайпи на 82-му уровні. Даже не скін, а діва як чертеж. На цьому. Бойовому пропуску 82-го. Блин, ты пуля за каким пистолетом. Тоже, да? Логика этой игры, короче. Например, тип. Ну-ну, шо-шо. Понимаешь? Спокойно. Тут, блин, каких-то 300 метров, и типа, бас, ты просто не можешь, пуля падает. Это нереалистично вообще. Ведь близко. На 1.5 километра валить спокойно. Задача проста. Добыть больше денег, чем це трошки цей. Да, не на 1.5 километра. Ну вообще в реальной жизни. Не, в реальной жизни, типа, такие снайперки валят, а вообще такие барят. Он там на 2 километра стреляет такими патронами. Типа без баллистики? Ну, практически. С баллистикой, конечно, ну типа, блин. Ну, 300 метров, он спокойно вальне, тупо прямо. Ну да. Так, а ты выпал, да? Да, я вот тут, позначка. Ну давай, сейчас мы их тут начнем разматывать. Я буду за тут сидеть. Блин, мне бы... машинку. О, шиш! Блин, а тут типа двое. Что ты мав в виду, не спрейте, типа, по чуть-чуть, типа... Да, типа, ну, порциями надо давать, пилюль. Фак. Сука. Это є Valorant? Прикол, блядь. Стрелял в мене один, а убил другий. Тебе Valorant є? Юра. Щось таке? Скачай Valorant. Шо це? Це типа як контра... плюс... плюс... А, ні, того херня я бачу, я не... Чого? Прикольно. Блин, кластерна. Оцю би кластерну дати так нормально, не знаю. Bunch of peoples. Бачив новості трохи по світу. В Ізраїлі там що робиться? Не страдають. В Росії бачив там про школу і тіпулю, який роз... Ти не в Росії, ти в цьому, блін. Ні, а про школу, про пацана з Казані. Ну ти ж Казань, це що, це Росія? Да. Ну, конечно. Да, ну там Республіка Татарстан, ну типа це Російська Федерація.
Куда ці пулі летять? Я без поняття, если чесно. Не знаєш, що прикалує, що цього типа тупо гноблять там по всіх телеках, там якісь оці Соловйов називає його, там його треба, каже, прикончити, ще щось. А прикол в тому, що ну, я вважаю, що адекватна якась людина, не знаю, як це пояснити, людина, яка досягнула розвитку якогось розумового, розуміє, я вважаю, що просто... Якщо, не знаю, потрібно такі проблеми вирішувати із корня. Тобто, там казали, що він був одіночкою, там всі діла, там то-сьо. Тобто, я вважаю, це якби... Це... Вони там зараз придумують отмазку. Це ігри його заставили? Во-во-во, теж таку херню говорять. Тобто, бред трохи. Типа тобі стріляє, кстати. Да, то. Я бачив тільки. Триваю тебе. Так якби я знав, де він. Ага, він десь тут. Дніна, єба. Зараз я снімлю нахер на бог. Отут, типу, люди сходу. Розвернись. А він спереді, так? Да. Блін, бачив, я прицел галіму тримав його. Італіанець. Капець, у нього калаш. Чего? Эти пули, короче. Вещи треба было. Дауни, блядь. Блядь, мене це заєбало, я візьму зараз перк, щоб носити автомат, тому що мене це вимиражувати починає цей, блядь. Цього параша, яка не може ніхера зробити. А в тебе другий перк який? Візьму магнум. Та в мене типа цей, щоб швидше перезаряджався ящик, поняв? Другий я перк? Люблю поснайперити, блядь, постояти, да, але коли в упор починається движняк, то мені дуже важко. Короче, я міняю дислокацію. Треба транспорт. Я хочу цей двох підарасів наказати там, де ти лазиш, десь вони там є, блядь. Не, я йду туди різ... там, де багато народу. Десь там стріляється коло тебе. Отут є тип. На тебе охоту відкрили. Їдь сюди до мене. Приймі міг. Йди до мене. Интересно, кто охоту начал?
Да, вони, типу. Чи ті, хто ближче був, ті, хто далі? Ну вони були близько коло тебе. Як тоді їх заманити? Замани, катайся тут, тільки далі трошки від мене. Інтересно, не додумається, що це підстава, що ми їх заманюємо? Я не знаю. Можна не надіятися, що тебе просто вб'ють. Наверно. Сідай, може я тебе підвезу, коротше. О, хтось висаджується тут рядом. О, є, вони тут. Бачу його. Позначу. Хто десь? Шахай, він постріляє по мені. Опа, хтось стріляє. Сиди. А, он тут бачу. Я їду до нього. Ось він. Єсть. Тяжоле. Хорош. Ні, це не вони. Це не він. Вони, бо появилася угроза зразу на максимум. Ага. Сідай, я тебе підвезу туди, може. Де валево. Сідай, що цей датчик показує нам. Сідай, я тебе підвезу так ось сюди десь. Але теж настало діло, типу, вбивати її. Я лише тільки її взяв прицел, мене зразу почало виснути, блін. Сідай. Іменно інтернет почав. Кого вбивати? Тільки що? Ну, типа тьолку, да. Я лише на неї прицілився і зразу тупо почало лагати. Що за хрінь? Супадіння. Угу. Все. Хе-хе-хе. Суки, бля. Забоялись, походу. Не, время кончилось. А може? Ну, типа, забоялися підходити. Не могли ще раніше. Ну, може в цьому бункері посидим, чи ні? Ні. Та, блін, дуже швидко кінчається тайм раунд. Тим більше... Я тут буду. Тим більше вже 8. Блять, я... вийти не можу. Ти вийшов вже? Машини вийшов. Лізу на бочку. Я до гаражів. Опа, чо? Як він мене так знищив? Вообще бред. На ходу попасти так? А, я понял. Ну, нормально. Повезло. Або не знаю. Круто граю. Поїзд їде. Бачу, там багато типів коло поїзду. Реально багато типів. Іменно коло поїзду зараз, де він проїжджав. Там машина за ним їде і ще якийсь тип у любу. Попав. Що, на поїзді є хтось? Де? Блін, хто це? Єсть. Убив його в голову. Єсть, я бачу. Блін, хто? Якийсь жиробак. Біжіть воно. Та все одно... Ні, він був... Ще один був на поїзді. Сука, попасти невозможно.
Машина. Чё за фигня сзади? Там сзади, спереди типа пуля. Бля, цій грі ніхера не видно, нахуй. Десь там хтось там стріляє, а де стріляє, хіру поймеш. Дивишся на карту і не видно ніхера. Опа, оце скін. Типуля. Якийсь доктор чи що це? А! Ніфіга себе, типуля скін українця прикольний. Єгора цього. Не можна купити. Не знаю, нафіга, в принципі. Це ж чисто так. Понімаю, допустим. Не знаю. Оружку якусь, яку почти нереально вибити. Дєс, тут попасти з нього нереально. Пуля вечность летит. Блин. Блін, як тут... Куди мені йти, щоб машину уничтожати? А друге завдання, взагалі, з гранатомета вбити, блін, вертольот. Взагалі, реально? Йо, тут скільки... Блін. Йо-ма. До хера всіх. В домі тут бабок повно. Деньжищ. От тут в доміку коло денег треба підкріплення. Треба хоча б снайперську цю. Не знаю, звісно, як ти туди доберешся. Ну було б неплохо, якби якось прикриття нормально. Тому що тут багато типів на ці гроші біжуть. Я цього Єгора завалив. І колегу, блядь, долбойоба. Другий раз пішов. Блін, все. Ай, малет! Бронза. Не, ну прикольно бронзу. Тут не дерево. Окей, guys, so thank you for watching. Please subscribe and goodbye, guys.